борошно, крупи, консерви. До Нікопольщини прибула чергова партія гуманітарної допомоги. Наразі коробки відвантажують у пункти роздачі. Минулого місяця місцевим жителям роздали більше як 45 тисяч наборів. Лише в одному пункті гуманітарку щодня отримують понад 600 родин. Це гуманітарка від Співдії та європейських партнерів. До Нікопольщини ці організації возять допомогу з лютого – майже 3 місяці. Зараз до міста приїжджає до 5 вантажівок. Кожна везе орієнтовно 1500 наборів. Разом – близько 7,5 тисяч. Наразі це продуктові набори, розраховані вони з одна коробка на одну людину раз на місяць. Також є дитяче харчування. В коробці – борошно, олія, макарони, сіль, цукор, консервована квасоля, вівсяні пластівці та м'ясні консерви. Це місячний харчовий раціон, розрахований на одну людину. Люди чекають, люди питають. Ми розуміємо, що це дуже велика допомога, особливо для тих, хто не працює зараз, у кого проблеми, пенсіонери, малоімущі люди. Ми дуже чекаємо і дуже вдячні, тому що є така можливість допомогти нашим людям у такий важкий час. Допомога дуже вагома, адже однієї коробки дійсно вистачає на цілий місяць. Проте все одно доводиться економити. Для прикладу, багато жителів громади почали пекти хліб, розповідають містянки. Всі самі хліб пекуть, мука є, все є, щоб не пити. Дуже мало, де можна працювати. Зараз багато дуже закрилось і нема заробітку. Доходу нема у людей і мало, що можна купити. Все дорого, пенсія мала. Мені вистачило на 2 неділі свої буханки. Я одну морозилку положила, щоб не пропав. Дуже вкусний хліб, смачний. Тим часом ворожа артилерія продовжує бити по Нікопольщині. Під час чергового обстрілу снаряд поцілив у дах магазину. Продавчиня, що на той момент знаходилась всередині, дивом вціліла. Тут дівчинка взагалі, тут все привалило, це спаслася, що вона ось сюди підійшла до вікна. То вона спаслася, так би її не було. Це случайність. Вона була тут. Коли прильот і все валилося, ця дівчинка була тут. До того ж, щопонеділка у гуманітарному пункті роздають хліб. Дякую. Волонтери обіцяють, возитимуть допомогу стільки, скільки це буде потрібно. Ксенія Семененко, Богдан Шеревко, Open News, телеканал «Відкритий».